Відтепер територіальні громади зможуть об'єднуватись добровільно. Відповідний законопроект у першому читанні ухвалила Верховна Рада. Це черговий крок до впровадження реформи місцевого самоврядування. Урядовці переконані, децентралізація допоможе вижити в умовах економічної кризи, насамперед селам. Про децентралізацію у Черкасах за круглим столом говорили обласні владці, депутати різних рівнів, сільські голови. Переконані, нині місцеві громади позбавлені права розпоряджатись власними грошима. А існування єдиного казначейського рахунку призводить до неефективного використання бюджету. Тож необхідно відкривати єдині казначейські рахунки в обласних регіональних відділеннях НБУ для обслуговування коштів місцевих бюджетів. Це також має допомогти подолати у цій сфері корупцію. Особисто щодо себе, я можу сказати, що от наразі я закінчую роботу над проектом закону, який стосується саме казначейських проплат на місцях, де і буду запроваджувати, ну, принаймні спробуємо імплементувати механізм такий, щоб, як пані Любов правильно сказала, можливо відкриття єдиних казначейських рахунків у регіональних відділеннях Національного банку. Сільський голова Хацьок Ігор Чекаленко зауважив, казначейство повинно обслуговувати державний бюджет. Бідкається, акцизний збір місцевий кошик не наповнить, а збирати податок на нерухомість в умовах кризи та війни влада не наважується. Відтак компенсувати збитки не буде чим. В поточному році ми яку децентралізацію отримали? У нас в місцевих бюджетів забрали один з головних бюджетоутворюючих податків – ПДФО. Наші люди з наших населених пунктів працюють на нашій землі, на наших підприємствах, а ПДФО у нас повністю забрали. В умовах невеличкого села нашого це мінус з бюджету 560 тисяч. Підтримав свого колегу і сільський голова Червоної Слободи Микола Кутко. Він зауважив, торік надходження до бюджету вдалося перевиконати. Втім, використати ці кошти село не може. Попередники зробили, що, скажімо, транспортний збір ввели у вартість бензину, і зараз воно туди десь пішло нагору. А нам бували такі роки, коли 150 тисяч субвенція. Або взагалі, ну, могли 300 тисяч написати. А що таке субвенція? Це ось, кажуть, у вас є гроші, казначейство не дає використати. В кінці року субвенцію раз забрали. Немає субвенції. Тому це не робота, а жахи. Народний обранець Владислав Голуб пообіцяв представникам місцевого самоврядування допомогти зняти бюджетні кайдани. А от подальші кроки – за ними. Каже, добровільно об'єднуватись хочуть далеко не всі громади. Але є типова українська риса, що де два українці, завжди три гетьмани. По великому рахунку, подекуди не хочуть об'єднуватися громади, не розуміючи, чому вони не хочуть. Бо сільські голови подекуди просто, ну, розуміють, що вони перестають бути сільськими головами. Ніна Волощук, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.